Телеканал «Уніан» і запрошує вас на перегляд матч четвертого туру української прем'єр-ліги «Зоря» проти «Миная». Матч відбувається у Запорожжі. Обидві команди хочуть перемогти. Ну і давайте розпочнемо із господарів. «Минай». У воротах номер перший – Данило Кучер, у захисті 89-й, Олег Синьогуб, 44-й, Міслав Матіч, 25-й, Олег Горін, 33-й, Ігор Гончар. У півзахисті номер 6-й – капітан команди Олександр Петрусенко, номер 13-й – Віктор Лиховитько, 23-й – Михайло Месхі. Ну і в атаці у нас 52-й – Богдан Коваленко, 9-й – Дмитро Білоног і 10-й – Рустам Ахмедзаде. Тренер команди – Василь Кобін. Ось такий склад у «Миная», склад, який буде володіти більше м'ячем. Хто буде володіти м'ячем? Давайте подивимося, хто у складі від Віктора Скрипника, головного тренера «Зорі». У воротах 30-й капітан команди Микита Шевченко, у захисті номер 6-й «Жуніор», номер 32-й Максим Імереков, номер 15-й Віталій Вернедуб, 45-й Денис Фаворов, трішки вище в опорній зоні 29-й Єгор Назарина, номер 7-й Владислав Кочергін, номер 22-й Владислав Кабаєв і над ними 23-й Сергій Булеця. На вістрі атаки сьогодні скоріше за все буде гах, там забігає Білоног, треба прострілювати, Ахмедзаде завозився трішки з м'ячем, лише зараз іде ця передача, і передача не точна. Жуніор грає спокійно, грає на аут, аут буде для луганської команди. Тобто і Мерекова, там Ахмедзаде, у нього дуже хороша швидкість, він сказав, рівно стільки, скільки дозволять наші суперники. Як тільки нас розкусять, як тільки зрозуміють, як проти нас грати, одразу ж перейду і зміню стиль гри. Месхі, Тело Месхі, відзначається попередженням. Шурман одразу показує жовту картку півзахиснику. Ну і ми чуємо, що заспокоює він півзахисника. Ну, не зовсім я розумію. Все непогано із Громовим. Знову Кабаєв уже з Гладким обігрався. Передача на Фаворова. Фаворов прострілювати. Треба Фаворов! Гладкий не забиває. Це той момент, який Олександр Гладкий буде чекати весь матч. І він такі моменти знайде. Скільки б не було йому років, скільки б не було ось таких моментів, навіть не доторкнувся. Здалося на загальному плані, що все-таки дотик був до м'яча. Він має на увазі, коли помилився. Він у передачі помилився із обробкою м'яча. Зараз залишається м'яч у «Зорі». Чи не був там офсайд і чи не було там порушення правил. Продовжилася атака «Зорі», попри те, що Громов лежав на газоні. Денис Шурман не вірить, ну і Громов посміхається, розуміє, що десь більше він грав. Ну і тут варто відзначити, що про Білоног не зовсім розібрався. Певно, в тому епізоді Ахмедзаде чекав від нього передачі, як класно прокидає зараз Кабаєв. Кабаєв із м'ячем, Кабаєв залишається на ногах, а тут падіння, падіння, пенальті не було. Денис Шурман тільки спокійно розводить руками. Ну і варто знати, що і футболісти не сперечаються. Тому, напевно, варто, що сьогодні буде якийсь, якийсь стандарт, можливо, ми зможемо оцінити. Саме Петрусенко на правах капітана показує, як потрібно грати проти технічних футболістів швидких. Футболісти теж готуються. Суперники всі готуються до його моментів. Можливо, зараз відбувається удар, відбувається, але над воротами. Удар не точний від Сергія Булеци. Захисник ось пояснює, що хотів зробити. Ну, знайшов. Знайшов цей момент. Можливо, не зовсім вдале рішення у цій позиції в заявці, але поки що не грають. Громов, це м'яч прихитав, Громов удар, удар не вдається, Кошет не дуже вдало обробив м'яч, прийняв, але за рішення вже можна поставити, такий невеличкий плюс з 8-му номеру у «Минай». Загалом, якщо цих футболістів перераховувати, думаю, що ми закінчимо десь на 89-й хвилині. Що реально дуже багато футболістів пішло, на якого можна би покласти
це завдання вибігати у контратаки і забивати. Зараз Мрієв захищає вже Ковалівський колос. Пасарина проти Лиховитька. Знову ми бачимо 13-й номер. Коваленко на білу ногу. Білоног майже обробив свій м'яч, але і Мареко встигає. Тут Шевченко повинен вибивати м'яч. Він його вибиває, але вибиває недалеко. Минає в атаці. Залишається Білоног. Білоног хотів скинути на Ахмедзаде. Навіть удар є. Ще один удар, але це вже від Михайла Мески дуже неточний удар. Ігор Гончар, зверніть увагу, де він опинився. Це третій номер. Правий захисник побіг атакувати. І це може бути шанс усього матчу. Білоног правильне рішення обрав, але там рикошет спрацював. Ну і тут варто відзначити Микиту Шевченка. По футзальному провав Ігор Гончар носком. Але браво. Браво. Там було достатньо. 3-4 футболісти, які були готові один одного страхувати, а от вимоги нападу минають, такого ми не бачили. Ось цей прохід десятки. Трохи не вшити усе. Він не влучає у ворота. За моментами зрівнялися. За ударами в площину воріт поки не зрівнялися. Але ті моменти, які виникали у Минає, на мою суб'єктивну думку, вони небезпечніші. Обікрав класно. Нічого не мати. Білоног робив усе правильно. От єдине, що... Де удар? Техніка від Крістів минає. Ног там був Ахмедзаде, це вже ставили. Там порушення правил, на його думку, там воно було. Джуніор, він падає. Видно, що Шурман не буде такі ставити. Булеца прострілює, удар! Але, схоже, м'яч вийшов ще до того, як був цей пас на Гладкого. Так, дивимося уважно, ну, якщо бути відвертим, я б теж сказав, що м'яч вийшов за... Пустимо ми цей момент, що там сталося, давайте от зараз подивимося. А, звичайна боротьба, але невдале приземлення від обох футболістів, і Гончар... То небезпеки ніякої немає. От зараз підправу собі підібрав. Фаворов майже залишив м'яч у підкаті. Вже стелився, аби його забрати, і порушив правила проти Кралеховитька. Фаворов майже розхитав Санюгуба, але пройшов його вже далі. М'яч з рикошетом. Це потроху до атак. Правий захисника. Ця передача була вже на Синьогуба. В нього не дійшла. Коваленко поставив корпус, проти нього порушив правила Владислав Кабаєв. Це другий номер. Незадоволений своїми діями, незадоволений тим, що рефері призначив тут штрафний, тому що таки десь недалеко. Фаворов. Ну, а тут має бути жовта картка, тому що так зустріли. Білоног, зрозуміло, що незадоволений. Далі Вернедуб, але зривав атаку і потенційно дуже небезпечно. Це одна з тих чеснот Минає, які є зараз. Це швидко вибігти, аби ніхто нічого не встиг. А це жовта картка. Жовта картка і 100% це раз. І розіграш. Виконує подачу Коваленко. Удар навіть є і забиває. Забиває зараз Минає. Горін. Як я бачу, що це він пробивав. Розіграш. Виконує подачу Коваленко. Удар навіть є і забиває. Забиває зараз Минай. Горін.
Як я бачу, що це він пробивав, наскільки несподіваним був цей удар для Микити Шевченка і по якій же траєкторії. Пішов цей удар, дивимося ще раз, подача прекрасна. Хто загубив? Далі Вернедуб стояв спочатку біля свого футболіста, все було добре, а далі відпустив. Олександр Гладкий вже добігав на цей м'яч, ну і Шевченко, напевно, десь і пізно зреагував, ну і варто відзначити, що удар, що за такою, понизилась добровільно. Губу дісталося по ногах, Владислав Кабаєв не дуже обережно зіграв, отримує за це жовту картку. Ну і десь відчувається, що закипає 22-й номер, десь, можна сказати, і нерви, тому що от кілька моментів було, де не було попередження, так, даруйте, знову ж таки, за тавтологію. Все-таки хороший удар і націлений. Горін дивився, куди бити. Селезньов спілкує разом із командою. Все з Крістіаном. Саїд Манеш із м'ячем, можна пробувати. Пробиває, влучає. 90-й номер. Не вистачило. Можливо, щастя, що не повівся захисник на його рухи, на його задумку. Хоча от з повтору динаміці здалося, що не подавати сам, а доручити це комусь іншому. Крістіан в штрафному, це на Лахяра, Лахяр пробиває, Лахяр! Який м'яч забиває Лахяр! Як же він побачив той кут і як же він забив! Це майстерність того номера. Лахяр стоїть Манеш. Забиває, зрівнює рахунок, класний удар і хороший за технікою момент. Дали трішки йому, буквально трішки перекласти з правої на ліву, а цього достатньо. Достатньо для класного нападника, достатньо, аби забити. Хороший момент, Крістіан асист, Лахяр гол. Що цей забитий м'яч повинен піти у хайлайт. Один-один, у нас все повертається. Зараз спонсор показу Energy рухає країну вперед. Закидання на Шахаба. Шахаб має вирішувати, Шахаб не вирішує. Гравий номер не вирішує, показує, що має бути кутовий. Можливо, не був готовий, тому що мені із загального плану здалося, що там навіть мав бути офсайд. Але Форвард повинен бути готовим до того, що до нього дійде передача. Більше моментів розкрилися. Обидві команди. Воров одного, другого пройшов, ну і все. Ще там вилітає за межі поля, буде відворіт. Кучер м'яч забере, навіть оператора так хитнув. Денис Воров. Моментів у другому таймі. Більше емоцій з'явилося у команд. Удар зараз непоганий. Кулієв робив саме так, як і готувався Микита Шевченко. І тепер треба заспокоювати Денису Шурман, тому що дуже багато з'явилося фолів, дуже багато необов'язкових порушень правил з Олександром Гуковим. Він своє попередження. Ну, реально порушував правила, тут варто сказати, ну а тут була рука Цієнкова, і це теж треба сказати. Після кількох рикошетів невелика відстань Олімпійська. Чи зустрілися чи ні, цього ми не знаємо, але можна сказати, що така історія вона є. І, звісно, це не дуже добре. Конфліктні люди, вони
іноді допомагають завести команду, іноді навпаки їй шкодять. Но ми нагадуємо, що спонсор показу Favbet. Favbet всередині гри. Селезньов знову йому на подача. До речі, забивав зрій попереднього сезону. В цьому матчі теж він відзначається, попередженням і розмовою із арбітром. Ну, для чого було так робити, не зовсім зрозуміло. В центрі поля нічого не заважає. Це Шахаба, як забиває Шахаб, схоже, влучає він у поперечку, але продовжується атака, збивають. Кочергіна лежить на газоні, він лежить Багаяко. Ще раз дивимося, сайду ніякого не було, класна подача, класний удар. Шахаб. Так, ось що показав, ну, м'яч не залетів у ворота. Пощастило, можна сказати, Кучеру, що саме такий був рикошет, значимо ми і передачу. Далі верне дуба і удар. Під ліву ногу. Підробити, проходиться передача на Кочергіна. Кочергін падає. Матіч не погоджується, що клав він руку на спину Кочергіну. Кочергін отримує жовту картку. Тут, до речі, складно визначити, чи за симуляцію, чи за занадто бурхливу реакцію. Тому що одразу після того, щоб показувати своє невдоволення, ну, насправді, знову ж таки, рука була. Давайте дивитися уважно. Рука була, але наскільки цього дотику вистачило б для того, аби вважати, що це пенальті. Це дуже дискусійне питання і, знову ж таки, воно на роззорі, усі напружені, усі хочуть зараз забити. Залишається не так багато часу, вони розуміють, що потім цих очок може не вистачити. Дуже часто так і трапляється. Луганська команда наприкінці сезону рахує Василя Кобіна, а поки Зоря продовжує атакувати. Шахаб заліз у офсайд. Починається найцікавіше. Макар заробляє зараз порушення. Штрафний і просить трохи більше, ніж просто жовто, ну, навряд чи щось можна більше давати Байдалу. Та картка заслужена. Зривав. Атаку не можна було давати. Це червоно, це не було грубе порушення, просто зрив атаку.